Штами змінюють один одного, а пандемія, що вже 2 роки, як охопила світ, не відступає. Відтак будь-яке гостре респіраторне захворювання або пневмонія нині розглядаються лікарями як підозра чи ймовірний випадок коронавірусної хвороби. Симптоматика, розповідають інфекціоністи, традиційна і їм уже добре відома. Це затишка, висока температура більше 5-5 доби. Якщо є задишка успокою чи при навантаженні, є нудота, сильний головний біль, сухість у роті, озноб, недомагання, кашель, звертатися до сімейного лікаря, який проведе первинну діагностику і направить уже або на госпіталізацію, або продовжить лікування амбулаторно. Ковід підступний, тому так важливо зреагувати вчасно, кажуть медики. Хвороба вражає життєво важливі органи. Найбільше страждають пацієнти з хронічними захворюваннями. Це можуть бути гіпертонічна хвороба з перетікаючими кризами, онкологічні захворювання. Кривий Ріг має на собі таку особливість бронхообструктивних захворювань на фоні екологічної ситуації і те, що є багато працюючих на шахтах працівників, які мають хозл. Відповідно, він загострюється при перетіканні будь-якого ГРВІ. Також дуже велика кількість людей, навіть не похилого віку, а десь 35+, мають тромбофлебіт, який також ускладнюється в період перетікання самої хвороби. Від 10 на минулому до 20 вже цього тижня. Так виглядає динаміка госпіталізації до міської інфекційної лікарні. Зважаючи на невтішні прогнози епідситуації та на проблеми з кадрами, медики-інфекційки готуються до нових викликів. На ту кількість ліжок, яка в нас є, нам потрібно ще щонайменше 5-6 лікарів. У пік цього всього, осінь і там минула весна, у нас на кожного лікаря приходилося по 45 осіб, пацієнтів. Це дуже тяжко, дуже важко. Ти фактично одягаєш костюм і ти на 4-5 годин ти просто ходиш і дивишся людей. А ще є велика кількість документації. Є електронна система охорони здоров'я, в яку обов'язково необхідно внести дані по пацієнту, бо ми не получимо заробітну плату. Соціальна дистанція, масочний режим, особиста гігієна – дієві інструменти, що допомагають запобігти інфікуванню, нагадують медики. Запобігти ж важкому ковіду допомагає вакцинація. Усі, хто до сьогодні не зробив щеплення, лікарі закликають зробити це якнайшвидше, аби отримати захист до очікуваного піку нинішньої хвилі коронавірусу. Всі люди мають бути один одному вдячні про те, що поруч із вами є людина, яка провакцинувалася, ти провакцинований, і у вас є захист, відповідно, ви виробляєте колективний імунітет. А колективний імунітет – це захист для всього населення і, відповідно, зниження смертності від ковід. Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день.